Задимлені автобусні зупинки та дитячі майданчики. Побачити курців, які гуляють містом, можна дедалі частіше. Хтось реагує на зауваження та гасить цигарку, а хтось ігнорує прохання. Саме тому в Україні планують посилити правила заборони паління в громадських місцях. Проте, чим саме сигаретний дим може нашкодити пасивним курцям і де категорично заборонено ставати на перекур, розкажемо в сюжеті. Для Юлії очікування автобуса на зупинці часто перетворюється на тортури, бо поруч так чи інакше хтось запалить цигарку. Мені дуже неприємно. Я починаю чухатись. Відповідаючи, не дихай, відійди. При цьому у столиці паління на зупинках та 50 метрах навколо заборонено, як і у інших громадських місцях. Наприклад, дитячих, спортивних майданчиках, підземних переходах, у під'їздах житлових будинків. Всередині ресторанів палити не можна вже майже 10 років. Доповнювати цей список уповноважена місцева влада. Лікарі наголошують, смог від паління – реальна загроза для оточуючих. Це і токсичні різноманітні смоли, і зола, і важкі метали. Вдихати ці речовини край шкідливо, особливо для тих, хто має такі хронічні захворювання, як бронхіт чи астму. Тільки-но людина вдихне димне повітря, в неї відразу запускається запалення. Виділяється слиз, виділяються різноманітні агенти, які викликають бронхообструкцію, тобто спазм бронхів. І під час цього порушується газообмін. В результаті людина отримує менше кисню. Відходити поодаль від курців важливо і вагітним, бо кисневої підтримки вони потребують не тільки для себе, а й для майбутнього життя. Однак відбігати доведеться не на 3 кроки, а аж на 15 метрів. Саме таку відстань фахівці вважають безпечною. Кожного разу тікати один від одного – це не вихід. Ми повинні насправді дружно співіснувати, розуміти про те, що дійсно смог на кожного впливає негативно. На початку цього місяця Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер 4358, що передбачає заборону куріння електронних сигарет у громадських місцях. Адже шкоди від них не менше за звичайні цигарки. А для тих, хто продовжує порушувати правила, існують штрафи. Так, за запалену цигарку у громадському місці людина має сплатити до 170 гривень. За повторне порушення протягом року – 340 гривень. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».